У Харкові завершився перший чвертьфінальний матч Кубку України з футзалу. На майданчику зустрілись команди, кольори яких захищають вихованці сумського футзалу. Локомотив Миколи Білоцерковця приймав кардинал Рівне Артема Фаренюка. Гості відкрили рахунок вже на другій хвилині, але двічі поступаючись по ходу гри, залізничники до перерви відігрались і вийшли вперед 4-2. Після відпочинку господарі майданчику збільшили перевагу ще на один м'яч. На це гості відповіли двома влучними ударами, і фінальна сирена зафіксувала перемогу «Локомотиву» з рахунком 5-4. У складі «Кардиналу» один з чотирьох голів на свій рахунок записав Артем Фаренюк.